Рівні права та справедливість. Частіше всього це основні вимоги, з якими активні та небайдужі українці виходять на вулиці. Чого ж, де і яким способом люди вимагали останніми днями, розповім у своєму голосі громади. На Івано-Франківщині об'єктом протесту став відомий курорт. Людей обурює, що у той час, коли область знаходиться у червоній зоні карантину та стала піковою точкою розповсюдження коронавірусної інфекції в Україні, Буковель продовжує працювати. Саме звідти через натовпи лижників і сноубордистів витікає найбільша загроза, вважають активісти. Тож у спільнотах жителів міста-селищ, що знаходяться неподалік, з'явилося таке оголошення від найактивніших. 11 березня попереджувальне блокування курорту Буковель з вимогою закрити основне джерело поширення коронавірусної інфекції. Акція відбудеться орієнтовно о 10-й годині ранку при в'їзді на територію курорту. Сказано, зроблено. На акцію прийшли кілька сотень активістів. Вони запаслися гучними інструментами, аби привернути до себе увагу. Ще одним способом привернення уваги стало блокування транспорту. Причому машини не пускали ні на Буковель, ні в зворотньому напрямку. Відпочивальники розгублені. Люди не пускають Буковель, а кажуть, ти знов кататися. Хоч зібралися активісти безпосередньо під в'їздом на курорт, утім свої вимоги направляють не до працівників Буковелю, а до влади. Звертаюся до уряду, до прем'єр-міністра, до президента, до місцевої влади для того, щоб вжили певних дій і закрили роботу Буковелю. Адже він є розсадником коронавірусу у нас в області і не тільки в області, і в Україні. Чи почують небайдужих українців ті, до кого вони звертаються, поки невідомо. Реакції на їхню протестну акцію наразі не надходило. Поки ж на Прикарпатті борються з роботою культурно-розважальних об'єктів, у Києві навпаки намагаються відновити функціонування деяких з них. Активні жителі Києва організувалися на боротьбу за гостинний двір на Подолі. Кажуть, увірвався терпець дивитися на величезну руїну, яка вже кілька років псує своїм виглядом історичний центр міста. Для зборів уже традиційно скористалися соціальними мережами в інтернеті. Шановні кияни, запрошую усіх на акцію на захист гостинного двору. З вимогою до уряду негайно рятувати будівлю. Дата – субота, 6 березня, час 12:00. Де – контрактова площа, гостинний двір з боку Могилянки. Люди підготувалися до акції та прийшли і заздалегідь намальованими плакатами «Поверніть Києву, гостинний двір». Близько 200 небайдужих кілька годин стояли з ними біля об'єкту їхнього невдоволення. Свою ж вимогу – нарешті реставрувати гостинний двір та надати до нього доступ киянам – активісти вирішили повторити ближче до тих, кому вона адресована. Тож наступна акція пройде вже безпосередньо під Кабміном. На Вінниччині місцеві жителі також нагадують про історико-культурну спадщину своєї місцевості. Єдиний в Україні діючий паротяг з пасажирським вагоном вийшов на маршрут 10 березня і здолав відстань від Гайворона до міста Бершадь. Паровозний тур назвали свою акцію місцеві активісти та оголосили про збір підписів заради збереження вузькоколійки. Наразі ж «Укрзалізниця» призупинила курсування потягів по тій колії, яким і проїхав паротяг. 10.03.2021 року відбудеться паровозний тур «Гайворон-Бершадь». Завтра о 9.00 відправляється у напрямку Бершаді потяг з паровим локомотивом. Дуже рідкісне видовище у наш час. Акція розрахована на демонстрацію туристичного потенціалу нашого краю. Охочих подивитися на старезний, утім цілком робочий паротяг прийшло кілька сотень. Організатори акції скористалися можливістю та зібрали підписи присутніх під зверненням до «Укрзалізниці» не припиняти курсування цього потягу на Вінниччині. Тож, як бачите, голос громади потужний, і він може стати вирішальним у прийнятті владою рішень різного характеру, у тому числі і тих, що стосуються історико-культурної спадщини країни. Утім, у боротьбі за її збереження та і у інших питаннях завжди варто пам'ятати – ваші права закінчуються там, де починаються права інших.